Стівене, вітаю! Ми приїхали з України. Я знаю, у вас є українське коріння. Так, мій дідусь був українцем. Фелікс Чернишевич. Як вам цьогорічна конкурсантка з України? Погляньте на моє обличчя. Хіба воно не говорить саме за себе? Я вражений. Перемога за Україною? О, Боже, так! Ти ж бачила цю дівчину? Звісно. Вона крута. Ми бачилися із вами кілька років тому у Мілані. Тоді ви розповідали, що хотіли б здійснити подорож до України, віднайти коріння своїх пращурів. Наразі вам це ще не вдалося. На жаль, дуже хочу здійснити цю мандрівку, але де взяти вільний час?